Задокументувати свої доходи. Традиційно з початком нового року розпочалася кампанія декларування громадянами доходів, одержаних у минулому році. Подати декларацію про майновий стан до 1 травня повинні ті громадяни, які в минулому році отримували доходи, з яких не сплачений податок на фізичних осіб та військовий збір. Хочу нагадати, що обов'язок щодо подання декларацій у платників податків виникає при отриманні ними спадщини, подарунків, які отримані не від членів сім'ї першого-другого ступеня споріднення, доходів від операцій з продажу чи обміну рухомого майна, доходів від продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту, іноземних доходів. Також доходів від здавання в оренду майна іншій фізичній особі. Слід звернути увагу, що орендна плата за нерухоме майно не може бути нижчою за встановлену мінімальну суму орендного платежу. Також декларацію про майновий стан мають подати самозайняті особи та благодійники, які внесені до реєстру волонтерів, каже Наталія Зікрата. У відповідному розділі декларації, розділ «Доходи, які не включаються до загального річного оподаткування доходу», потрібно зазначити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного року. Але наголошую, що такі надходження не оподатковуються. Проте волонтерам потрібно забезпечити документальне підтвердження витрат на військові потреби чи благодійні допомоги, які надавались постраждалим від війни. Подати декларацію повинні також і військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб. Але якщо військовослужбовець на сьогоднішній день не має можливості подати декларацію, то це вони можуть зробити після завершення війни. До того ж, цього року подати декларацію можна через мобільний додаток «Моя податкова» та електронний кабінет. За перший місяць 2024 року декларацію заповнили вже майже 500 громадян, кажуть у податковій службі. Серед поданих декларацій 467 були подані фізичними особами, які повинні були обов'язково подати декларацію, а 31 декларація – на отримання податкової знижки. І загальна сума задекларованого доходу станом на 1 лютого становить 40 мільйонів гривень. І відповідно до сплати вже нараховано 1,8 мільйона гривень податку на доходи з фізичних осіб і 300 тисяч гривень військового збору. Наразі платники вже сплатили більше 1 мільйона гривень ПДФО та 100 тисяч гривень військового збору. Нагадаємо, подати декларацію громадяни повинні до 1 травня. Сплатити задекларовані суми податку і військового збору необхідно до 1 серпня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.